Триває будівництво нового приміщення міської ради. На об'єкті одночасно задіяно близько 60 спеціалістів. На даному етапі проводяться роботи встановлення вентиляції, системи опалення, підключаються зовнішні інженерні мережі, утеплюється фасад. Змін у термінах поки не сталося. Зведення об'єкту, як і планувалося раніше, має завершитись до 30 грудня поточного року. Наша група побувала на будівельному майданчику цього тижня. Те, що нова адмінбудівля буде відповідати всім найсучаснішим тенденціям, немає сумніву. Ніяких маленьких і тісних кабінетів, натомість з'являться просторі кімнати з скляними перегородками. Аби посадовці якнайшвидше в'їхали в комфортабельне приміщення, десятки будівельників працюють, не покладаючи рук, навіть у вихідні. Попереду ще чимало робіт, але найскладніший етап будівництва уже позаду. Дуже багато роботи з інженерними сітями, прокладка. Каждый кабинет, как это силового оборудования, слаботочное, пожарное. То есть очень много работ по инженерным сетям, они сейчас проводятся. Подрядная организация выполняет эти работы. Нашій знімальній групі вдалося потрапити всередину будівлі, оглянути величезну сесійну залу, в якій незабаром депутати будуть затверджувати важливі рішення для міста, а також кабінет міського голови, який розміститься на другому поверсі. Кабінет секретаря Южницької міської ради з красивим видом на головну площу міста. Важливо, що для кожного управління буде обладнана велика кімната, де всі спеціалісти будуть зосереджені разом. Вражають сучасні скляні стелі, які освітлятимуть сходове приміщення адмінбудівлі. Центр надання адміністративних послуг для зручності відвідувачів буде розташовано на першому поверсі приміщення. Будуть встановлені у новій будівлі і безшумні ліфти фірми «Отіс». Як розповів Олександр Губка, вже скоро огорожа, яка відділяє мерію від будинку номер 16 по вулиці Миру, буде демонтована. Так, до середини іюня фасад буде повністю готовий на зданні мерії. І буде десь 1/3 частина благоустройства готова, щоб зі сторони Леніна 16 убрати ограждення і приводити територію в порядок. Зважаючи на те, що будівництво нової мерії ще не закінчено, вже є зафіксовані акти вандалізму, коли невідомі порізали зображення муніципалітету, що розміщене поруч, а також вламувались до самого приміщення.